Восьмеро дітей постраждали внаслідок вибуху у сільському клубі «Угнева» на Тернопільщині. Підліткам від 12 до 17 років. У них опіки шкіри першого та другого ступенів. Усі в обласній лікарні. Перед Різдвом діти готували виставу для вертепу, зібралися в клубі для репетиції. У той час у сільську раду прокладали газ. Це, ймовірно, і спричинило витік та загоряння. У поліції відкрили кримінальне провадження. Підключили газ у сільську раду. Проте, можливо, не перевіривши при закінченні робіт, який тиск в цій трубі, чи є витік газу з труби, підключили цю газову трубу до старої, скажімо, гілки, яка була десь вже забута, закинута. І, власне, в цю стару гілку потрапив газ, який повернувся назад в приміщення клубу, десь приблизно там пів метра до власне, фундаменту селищного клубу знайшли оцей стару трубу, і якимось чином він собі знайшов місце, просочувався цей газ всередину в клубі, коли його вже зібралася та кількість, що він здетонував.